У Хмельницькому вночі 4-6 морозу, вдень 1-3 морозу. Істотних опадів не прогнозуємо. На дорогах зберігатиметься ожелетиця, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 22 та 23 грудня чекаємо сніг та мокрий сніг. Вдень 22 з дощем, вранці та вдень 22 грудня можлива ожеледь та налипання мокрого снігу. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний поривчастий. Температура повітря вночі 22-го становитиме 1-6 морозу, надалі підвищиться на 2-4 градуси. Денна температура буде в межах від 1 морозу до 4 тепла.